Пане Євгене, вітаю. Ми сьогодні в місті сили у Холодному Яру. Скажіть, будь ласка, ви не вперше. Ці шанування героїв, як для вас? Щось є інше чи традиційно? Це для мене таке сакральне дійство, містерія певна. Тобто люди сюди приїжджають з усієї України, тут єднаються в українському духові, в колоритах цих краєвидів, єднаються з тисячолітнім дубом Максима Залізняка і з багатьма поколіннями борців за волю. Дуже дякую. Євген Букет, історик, громадський діяч і просто хороша людина.